А от наступного учасника сьогодні не бачили ані в кімнаті очікування у колі стривожених учасників, ані за лаштунками серед заклопотаної знімальної групи. Привіт, Україно! Мене звуть Сашко, і я доведу, що в мене є талант. І варто було наші ведучі не секунду відвернутися, як нахаба миттю прослизнув на сцену. Здрасте. Привіт. Як звати? Олександр. Чо, вмієш? А можна я не буду говорити, зразу почну? Ну, давай. Трошки волнується. І наостанок такий десерт спеціально для Слави. Так, дружище, ну, вначале ты не захотел с нами разговаривать, а сейчас, я думаю, нет смысла нам с тобой разговаривать. Потому что я сразу говорю три «да». Yeah! До зустрічі! Пока! Oh, yeah! Так само близьковично, як і з'явився, Сашко помчав святкувати свою перемогу.